Вітаю всіх, хто нас зараз дивиться. Ми гурт «Голос душі». Ми вітаємо зі святом, з Днем музею, наш прекрасний музей і також з Ніччю музею. І сьогодні ми заспіваємо наш перший концерт після карантину для вас, дорогі слухачі. Наша перша пісня називається «Ми за мирну країну». Ради, пробують постійні жахи, а у мене шалені
Наступна наша пісня – це прем'єра, її ще ніхто не чув вживу. Пісня, яка присвячується всім воїнам, загиблим і тим, які захищають зараз нашу країну. Пісня «Не однаково». Світ, цілий світ у
Yeah.
Дякую. Можете нам аплодувати там за екраном. Так. Ще одна наша пісня про кохання називається «Знайди мені такий час доби». Хочу пояснити, про що ця пісня. Адже в коханні не завжди потрібно бути вдвох. Інколи потрібно побути на самоті і відпочити наодинці зі своїми думками. Отже, ця пісня саме про те, що люди, які кохають один одному, одне одному, мають розуміти, що потрібно дати такий шматочок часу для коханої людини. І, звісно, повернутися і кохати знову. Oh,
і шаленого кохання.